8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Мої вітання. 13-річна Марія Бондаренко представила Миколаїв на міжнародному хореографічному фестивалі у Берліні «Танц Олімп». Цей захід вважається одним з найбільш престижним у світі балету. Юна балерина вже повернулась до рідного міста і з нею зустрілась наша Світлана Кльосова. На цих аматорських кадрах юна миколаївська танцюристка підкорює один з найпрестижніших хореографічних фестивалів світу. Дівчина з хвилюванням згадує, як вийшла на сцену в Берліні. Там було дуже красиво, був дуже високий рівень конкурсу, там були всі професіонали, навіть любителі танцювали як професіонали, і мені було дуже цікаво навчитися в них чомусь новому. Марія займається в Палаці творчості учнів у колективі «Дивертисмент». Туди її 4-річну привела мама. З того часу, зізнається юна балерина, не уявляє свого життя без класичного танцю. Коли я танцюю, я хочу зрителю відкрити свою душу, показати, що я чувствую через движення. Я б хотіла зв'язати свою життя з балетом. Незважаючи на юний вік, дівчинка вже має нагороди з хореографічних конкурсів. Та найбільше пишається минулорічною участю у балетних сезонах в Одесі. Саме там, як переможниця, отримала запрошення та сертифікат для участі у міжнародному професійному фестивалі класичного танцю «Танц Олімп» у Німеччині. Марія готувалась півроку, тому що вперше брала участь у заході такого високого рівня. Я танцювала «Фею смілості» і «Вакханку». Вот когда у нас тогда был карантин в Ювеле, то я все равно приходила на танцы и занималась. Также вот мы занимаемся 3 раза в неделю, а я все равно приходила каждый день, готовилась. Супроводжувала Марію на фестиваль її викладач Тетяна Смикова. Жінка займається з дівчинкою вже 6 років. Каже, пишається талантом вихованки. Перед нами танцевали діти із Кореї. Перед нами танцевали дети из Франции, и когда я услышала «Николаев, Украина», у меня ком к горлу подкатил, потому что мы были одни из Николаева, и сразу на девочку обратили внимание. То есть я считаю, что это уже очень много и для города, и для ребенка в том числе. И надо иметь мужество выйти на сцену, педагогов близко не подпускают, то есть конкурс во всех смыслах взрослый. Наразі Марія разом з колективом готує танцювальну програму до 30-ї річниці створення ансамблю «Дивертисмент». Поки що юна балерина продовжує відточувати свою майстерність, але мріє, що в майбутньому підкорить найбільші сцени країни і світу. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Українські та зарубіжні хіти пролунали зі сцени Миколаївського палацу культури будівельників у виконанні естрадно-симфонічного оркестру. Цей сольний концерт є спільним проєктом Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв та обласної філармонії. Студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв разом з оркестром обласної філармонії підготували для миколаївців музичний подарунок – концерт до Дня краси і жіночності. Хочуть, аби, незважаючи на негоду, містяни відчули весняний настрій. Миколаївська філія завжди робила такі от цікаві подарунки для жінок і створювала цікаві програми для того, щоб це свято було в душі у кожного, свято весни, свято прекрасного настрою, щоб культура завжди надихала всім таке натхнення. Композиції Аби, Френка Сінатри, Майкла Джексона, Глена Міллера та інших лунав зі сцени у виконанні майже півсотні інструменталістів та вокалістів. Обирав твори художній керівник оркестру та за сумісництвом диригент В'ячеслав Владко. Підбирали виконавський репертуар таким чином, щоб, оце весняний настрій якось вже відчувався. Да? Твори достатньо відомі, легкі за своїм сприйняттям. Заслужений діяч мистецтв України Олег Кедіс під оркестровий супровід виконав пісню Френка Сінатри «My Way». У залі зібралось понад 300 глядачів. Після кожного виступу лунали гучні оплески та вигуки «Браво!». Прийти на концерт симфонічної музики – це
такой вот, не каждый может себе в первую очередь позволить так расслабиться в будні, выходные дни. И поэтому для меня это на самом деле сегодня праздник. Коли чуєш в оркестрі, а не десь в якоїсь записі або там по телебаченню, то зовсім інше сприйняття. Відчуваєш якесь таке піднесення і хочеться щось таке творити. Організатори заходу обіцяють і надалі вражати миколаївців новими виступами, маючи чимало творчих планів. Світлана Кльосова, Юрій Рутенко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.